Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лєна. Ласкаво запрошую вас в нове мотиваційне відео. Сьогодні будемо прибирати у спальні і у ванній кімнаті. Наступне відео вийде про прибирання на кухні. Я зараз забирала зайві речі з комоду. Це іноді буває гарячою точкою. Тут скидаємо на швидкоруч якісь дрібні речі. Все позабирала. Найголовніше в прибиранні, особисто для мене, та думаю, і для багатьох із вас, на початку прибирання прибрати візуальний шум. Адже прибравши візуальний шум, навіть без протирання пилу, без миття підлоги, без пилососення, вже стає набагато чистіше і приємніше око. На своїй тумбочці при ліжковій я теж позабирала речі, тут якісь блокноти були у нас, ножнички. Кирюшка тут дивився мультики, малював у нашій кімнаті, а ми дивилися серіал. Зараз з чоловіком залипли на серіал 2014 року, трилер «Жахи», Гільєрмо Дель Торо, називається «The Strain». Штам дуже подобається. Зараз дивимося другий сезон. Я вже загрузила у пральну машину прання. Хочу тепер поміняти постіль на нашому ліжку, тому забираю речі, які є тут на прання. Складаю футболочки, штанішки, які тут у нас лежать. В комоді вже в мене після того відео, яке я знімала про порядок в комоді, в шафі трошки вже хаос, але все одно я намагаюся дотримуватися порядку. Дивлюся, в шафі може є якісь речі на прання. Все це згрібаю і буду прати, поки буду прибирати, тому що зараз у мене по плану прибирання у ванній кімнаті. Рідину для прання я відразу наливаю в барабан разом з речами. Так мені набагато краще, ніж заливати в спеціальний отвір, в цей, який відвигається. Тепер я буду прибирати на пральній машинці. Це у нас така собі теж гаряча точка, яка знаходиться у ванній кімнаті. Вирішила всі пляшечки, скляночки, якісь всі засоби, креми попротирати. Зараз показую вам, які у нас є засоби для догляду за зубами. Щось у нас дуже багато всього понабиралося. Вирішила, що зараз все позакінчуємо, не будемо нічого купляти. Зроблю собі такий Project Pen, використати, а потім буду вже докупляти. Ну, дуже багато у нас зубних причиндалів. Щось у мене весь час якісь проблеми з зубами. Вже я все підготувала до операції. Можливо, мені вже її і зроблять, коли вийде це відео. Не знаю, побачимо. Обов'язково розкажу вам, як все пройшло. Якщо ви вперше на моєму каналі не розумієте, про що я розказую, то я залишаю вам посилання зверху на відео про те, як я готуюся до імплантації зубів. В магазині АТБ купила новий туалетний папір Рута, він з запахом персику, а також ванні диски. Втираю пил за пральною машинкою, і коли вона стоїть так, набагато зручніше, ніж так, як вона стояла у власниці, повернута передом до унітазу, дивилася в стіну раковини. Якось було незручно, але я розумію, у неї були тут і кормушка для котика, і лоточок, туалет для котика, їй було так зручно. Також вирішила сьогодні помити наш кошик для брудної білизни.
Він також у нас тут дуже гарно вписався в інтер'єр самої ванної кімнати. Та і ванна кімната у нас така класна, мені дуже подобається, така просторна, розгуляй. Також я зараз залила Доместосом унітаз і чищу його щіткою. Налила воду з Доместосом прямо в баночку від щітки і просто все гарненько мию, протираю. У мене обов'язково окремі йдуть ганчірки для туалету, для чищення раковин, для всіх інших типів прибирання. Тому, якщо в мене буде в руках ганчірка жовтого кольору, а я буду протирати нею кухонний стіл, то не лякайтеся, це не та ганчірка, якою я протирала унітаз або підлогу. У мене їх дуже багато, всі вони для різного, і я їх зберігати стараюся там, для яких цілей я їх використовую. Всі мочалочки, щіточки, ганчірочки, наприклад, ті, які призначені для миття унітазу, вони в мене зберігаються за самим унітазом, висять на трубі. Я їх просушую, і там їхнє ідеальне місце. Там я і зберігаю свої рукавички. Потрібно сходити купити ще собі пару рукавичок, тому що в мене залишилися єдині оці рожеві. Зараз не хочу нічого мити просто руками. Все сьогодні буду робити в рукавичках, тому що у мене новий манікюр, не хочу його зіпсувати. Відео, де я мила плиту, де я мила духовку, можу вам залишити посилання на це відео, також мотивація на прибирання на кухні. Я собі щесала новий манікюр, новий ніготь, щойно зроблений, було мені дуже прикро. Ну, звичайно, я вже не ходила його переробляти, але просто взяла собі на замітку, що краще прибирати в рукавичках. Мию сьогодні ванну не Доместосом, а спеціальним засобом для чищення сантехніки. Він мені подобається, але хотілося, щоб він був густіший, тому що він так розтікається. Використовую я таку ганчірочку а-ля йоршик. Вона на ощуп така, як залізна мочалочка, але зроблена з такого матеріалу більш пластикового. Вона м'якенька, всередині, мабуть, є якийсь наповнювач, тому що вона об'ємна. Труднодоступні місця, які треба гарненько почистити, я чищу за допомогою зубної щітки. Залишаю цю щітку, потім її мию, і коли потрібно буде ще знову використовувати щітку для якогось прибирання в важкодоступних місцях, я знову її візьму. Протираю ванну сухою ганчірочкою, все гарненько витираю. Особливо у нас брудно в цій зоні біля раковини, біля цієї тумбочки, і я ретельненько все тут протираю, щоб не було ніяких потьоків, не було ніяких пилинок. Ще у нас така проблема, що чоловік тримером свою бороду підстригає, і теж можуть випадати волосинки, вони маленькі, але вони скрізь. В оцій ніші за ванною я зберігаю відро, зберігаю швабру, і в сміттєвому контейнері, який я колись купляла, коли ми ще жили на 2 квартири назад, на двушці, я купляла в якості сміттєвого відра, але зараз нам незручно ним користуватися, тому я там зберігаю всі засоби для чищення. Губочки, ганчірочки і так далі. Переливаю в дозатор мило, яке купила нове, я вам показувала його в одному з попередніх відео.
трошки вилила його, тому зараз цим же милом помию і раковину. Вона, в принципі, у мене не дуже брудна, тому що я стараюся хоча б через день її мити. Тому що коли брудна раковина у ванні, і як би чисто не було, завжди здається, що брудно. Це, знаєте, як з незастеленою постіллю. Застелив постіль, і вже 50% прибирання зроблено, тому що стає набагато приємніше дивитися. Те ж саме стосується і візуального шуму. Я перемиваю всі баночки від шампунів, від інших засобів по догляду за шкірою, за обличчям, за тілом. Все гарненько перемиваю, щоб не було на ньому пилу, і розставляю на бортики ванни. Нам там найзручніше зберігати ці засоби, та й вони в такому, знаєте, миттєвому доступі. Протягнув руку і відразу взяв. Немає у нас ніяких таких органайзерів, якихось висячих, немає ніяких поличок, лише є ось ця шафа, яка зверху над раковиною. Ну, тут у мене зберігаються засоби для догляду за обличчям, мої креми, там у нас стоять ватні палички, ватні диски тощо, якісь такі дрібниці. Знизу у нас стоять запаси побутової хімії, якісь мочалочки, якісь ганчірочки. Там у нас також стоїть стаканчик для зубних щіток. Зараз зубною щіткою звичайною у нас користується лише мій чоловік. Не хоче він приєднуватися до нас з Кирилом, а ми з Кирилом використовуємо електричну щітку. Нам дуже подобається, дуже класно. Вже закінчилося у мене прання. Попросила синочка розвісити. Він любки погодився це зробити. Протираю тепер пральну машинку. Я вже це зробила поверхнево. Тепер там всерединці трошки повитирала. І ставлю останнє прання на сьогодні. Це буде постіль і рушники. Я вже перетрусила коврики, перемила підлогу, все гарненько попротирала, повимивала, повичищала. Все, прибирання у ванній кімнаті у мене на сьогодні закінчилося. Тут досить таки чисто. Потім ще повішаю новий чистенький рушничок. А тепер повертаюся у спальню і буду міняти нашу постіль. Вчора я вже замінила простинку, а сьогодні я міняю під ковдру. Важко мені це вдається, ковдра дуже важка, і я, здається, перепутала, трошки перевернула її, і вона не дуже помістилася. Але, в принципі, це не суттєво, тому нехай вже так буде. Вже вирішила не переробляти. Чому я не застелила ліжко, як тільки ми прокинулися? Чому я це не зробила на початку прибирання? Іноді я застеляю відразу ліжко, іноді не застеляю. Та й кажуть, що не бажано відразу після того, як ми прокинулися, застеляти ліжко, тому що у нашій постілі живуть пилові кліщі, вони дуже малесенькі, і вони дуже люблять тепло, таку вологу, тепло під ковдрою, тому обов'язково потрібно ковдру знімати, щоб трошки провітрилося. Якщо провітрювати постіль, то нічого не буде з пиловими клопами. Ну, я в це, знаєте, не дуже вірю, адже якщо щонеділі зміняти постіль і прати її на 60 градусів, то нічого не буде з нею, не буде ніякого шкідливого впливу на ваше здоров'я, але все одно деякі люди в це вірять, деякі люди, і я особисто знаю таких, які постіль міняють один раз в 3 місяці. Тобто весною одна постіль, потім літом одна постіль, і я вважаю, що це жахливо, але це вибір кожного, це здоров'я кожного, тому ось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як часто міняєте постіль ви. Вже поскладала шкарпетки чоловіка, просто їх попарувала і кинула йому у комод. Тепер мию підлогу. Я в якомусь відео казала, що мені дуже подобається ця швабра.
Але я забираю свої слова назад. Вона, не знаю, що з нею сталося, почала дуже погано віджимати воду. Можуть утворюватися калюжі, з нею тече. Єдиний плюс цієї швабри, що вона гарно чіпляє за рахунок того, що вона як губка, дуже гарно зачіплює весь пил, весь бруд, якісь, не знаю, волосся, наприклад, навіть шматочки паперу, у мене Кирил дуже любить вирізати. Оце єдиний її плюс, мабуть, звичайною тряпкою так би не помив. Але оце те, що тепер з неї втече, це просто якийсь жах. Швидке було у мене прибирання у кімнаті. Це все тому, що не було візуального шуму. Це все тому, що кожна річ лежить у мене на своїх місцях. Я вже дуже багато розхламила, дуже багато повикидала, попродавала, повіддавала. На сьогодні моє мотиваційне відео для вас закінчене. Сподіваюся, воно спрацювало. І ви теж поприбираєте або змотивувалися вже почати прибирати. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе. Все буде Україна!